Погреби лише з дозволом. До закону про прикордонний режим внесено зміни. Відколи вони діють та чи допоможе це у боротьбі з ухилянтами? Для перебування у прикордонній смузі відтепер необхідно мати дозвіл Держприкордонслужби. Зміни стосуються 5-кілометрової зони від лінії державного кордону. Ці обмеження стосуються всіх населених пунктів, трьох районів, які є, які прилягають безпосередньо до державного кордону, так звані в прикордонній смузі. На Буковині видачу дозволів на перебування та проведення робіт у прикордонній смузі планують розпочати видавати наприкінці лютого, початку березня 2024 року. Вони будуть безкоштовні. Документ можна оформити у Чернівецькому прикордонному загоні. Звернення розглядатимуть протягом 10 робочих днів. Тобто вимоги до звернення залишаються ті самі. Дата, адреса зворотня, особа, яка звертається, і відповідний підпис, або живий, або електронний цифровий підпис. Якщо звертається в інтересах особи довіритель, має бути повноважені, підтверджені відповідно довіреність. І відповідно органи місцевого самоврядування теж повинні давати допомогу, тому що це робота загальна, стосується всіх. Уже перед даним брифінгом було проведено на місцях робочі зустрічі з усіма представниками ОТГ, керівниками ОТГ, які стосуються прикордоння. Тобто на місцях вже доведено до керівників ОТГ і робота вже проводиться. Мешканці прикордонних населених пунктів 5-кілометрової зони отримують дозвіл безстроково. Проте, якщо особа не проживає за місцем прописки понад 90 днів, її документ анулюють. Решті осіб та підприємств дозвіл видаватимуть строком на один рік. Відмови стосуватимуться певних категорій громадян. Якщо при зверненні поданої завідомо неправдивої відомості або підроблені документи, якщо особа протягом одного року до дня подання заяви, наголошую, притягувалась до відповідальності за порушення законодавства з прикордонних питань. Якщо особі заборонено в'їзд в Україну чи в іноземця або особи без громадянства, відсутні законні підстави для перебування в Україні. Дозволи не потрібні особам, які в'їжджають у прикордонну смугу з метою перетину державного кордону. Разом з тим, у прикордонній службі додають, зміни допоможуть боротися з ухилянтами. У 2023-му, за словами охоронців кордону, ухилянтів стало вдвічі більше. Якщо брати 22-й рік, перші два місяці відкидаємо, да? 10 місяців 22-го року – це десь порядка трошки більше 1600 порушників, в тому числі і ті, хто в пунктах пропуску порушував, не тільки на зеленому кордоні. Протягом 23-го року ця цифра близько 3000. Зараз те, що так активно працюють, у нас починають працювати разом з нами працівники ТЦК в пунктах пропуску, я думаю, що ви всі це знаєте. Це рішення спільне, не тільки наше, прикордонників. Олена Крічко, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал «Січ4».